Давайте з вами просто поїдемо всі ці міста. Да? Припинимо ці поїздки за кордон. А то ми для всіх країн дуже класні, нас всі люблять. Кажуть, ми такі європейці, такі демократичні, такі молоді, красиві. А тут не можемо навести порядок в країні. І якщо хтось 20 років цим не займався, давайте ми, може, почнемо займатися цим. Тому давайте підготуємо поїздку до всіх цих шахтарських містечок, проїдемось. Але з планом, щоб там людям нормально в глаза дивитись, щоб ми погасили заборгованість, не приїжджали, як Робін Гуди, приїхали, побачили проблему і на наступний день погасили. А спочатку домовились? Дякую.